вас на Ужгородській швейній фабриці. Найкращій фабриці у світі. У нас на прохідні довгий час гасло було. Найкращі люди світу працюють на Ужгородській швейній фабриці. Зараз воно дещо змінилося, війна. І у нас там написано, працюємо на перемогу, з нами Бог і Україна. Ужгородська швейна фабрика – це 77 років довіри. Сучасне підприємство працює за новітніми технологіями, з дотриманням високих стандартів якості, ефективним управлінням та якісним обслуговуванням замовників. Відомий у Європі виробник високоякісного жіночого одягу. Моя фабрика – моя гордість. Це не просто слова, це настояща істина. У нас широкий асортимент. Ось, подивіться, пальта, жакети. Ми відправляємо за кордон, тому маємо гідну зарплату. Ідучи по місту, я часто бачу людей у наших виробах. Це означає, що вони користуються попитом. Ще дуже ми пишаємося своєю роботою, своїм розумним, чуйним, добрим керівником підприємства. Тож запрошуємо вас стати частинкою нашого колективу. 77 років поспіль тут дбають про формування колективу однодумців, професіоналів високого рівня. Для цього створені умови праці на рівні європейських стандартів, навчання і професійного росту працівників за принципом працювати з людьми і для людей на благо України. Горжуся, любуюся колективом, в якому працюю вже бо зна скільки років. На фабриці насправді є багато почесних функціонерів. Ми тішимося, коли до нас приходять молоді, тому що це наше майбутнє. Тому навчаємо, ділимося. Всі, хто пройшов школу Ужгородської швейної фабрики, це успішні люди. Працюють з картинки, втілюють у життя мрії жінок усього світу. Особливість фабрики – тут закінчений цикл виробництва, сучасне обладнання для будь-якого асортименту і професіонали своєї справи, які готові ділитись досвідом. Подобається. І багато років. Результати роботи своєї видно зразу. Дуже добре. Дуже гарний колектив. Забезпечують роботу, забезпечують транспортом. Дуже хороші умови праці. Працюю понад 50 років. Сучасна фабрика, вона краще, тому що молодь нехай робить. Ми вже, як то кажуть, своє відробили, але ще маємо бажання ходити трошки на роботу. Тепер добре, тепло, світло все є, зарплата нормальна. У мене зарплата буває до 20 тисяч. Я рахую, що молодь може заробити і більше. Працівники обирають стабільність та впевненість. Кожні два роки фабрика проходить незалежний соціальний аудит на відповідність кодексу BSCI, тобто європейським стандартам. Такий сертифікат – це гарантія гідних умов праці, безпеки на робочому місці, дотримання трудового законодавства та відкритість до пропозицій. Є стабільність. Я, скільки би не чула, які би кризи не були, фабрика стоїть, працює, вона не закривається. Тобто я знаю точно, що я, якщо приходжу кожен раз, я знаю, що кожен місяць я буду мати свою зарплату. І я можу почувати себе стабільно. Впевнено в тому, що я не вийде так, що прийде якесь скорочення. Знаєте, знайшла своє місце. Дуже задоволена і роботою. У нас всі умови є для того, щоб працювати тут. І взагалі колектив суперовий, дуже мені подобається. Студентом прийшла звідси зі Львова, починала з самих низів, стала технологом, частина майстром, частина запускалею, яка відкривала крій. Тобто всі мої поступові підвищення були від початку до кінця. Мені це якось надоїло, я хотіла якогось змін. Я звільнилася на певний період часу, рік часу якби не було, але тягнуло все одно сюди, тому що я вже пропрацювала тут 3 роки. Я вже звикла до міста, до колективу, до працівників. Я вже познайомилася з цим асортиментом, набула певний досвід, який мені допомагав у роботі. Повернулась, мене прийняли знову на роботу. Я працюю на цьому підприємстві 30 років, тут збулися всі мої мрії. Я мріяла в дитинстві і в молоді роки подорожувати, подивитися світ. І я навіть не уявляла, що саме завдяки швейній фабриці мені це вдасться. Тому що ми працюємо з європейськими партнерами, ми їздимо, ми з ними, ми їм виготовляємо замовлення.
ми розвиваємося разом з ними, вдосконалюємо свої технології. Ми сьогодні виготовляємо вироби вищого класу і дуже відомих брендів. Ми гордимося тим, що ми випускаємо, але ми ростемо разом з нашими партнерами. А ще соціальний пакет. Зручний графік роботи з 8 до 17 години по будням. Довіз з прилеглих районів, зарплата від 12 до 20 тисяч гривень. Оплачувана відпустка, а також їдання, де страви для працівників за півціни. Крім того, тут дбають і про традиції. На всі свята для персоналу подарунки. У нас є стратегія, у нас є бачення майбутнього. Ми впевнені у своєму завтрашньому дні, у своїх людях. Тому в Ужгородській швійній фабриці буде.